прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Конфлікт між батьками двох дитячих будинків сімейного типу та керівництвом Чернігівського психоневрологічного інтернату. Родини Проданових та Мороз виховують дітей з інвалідністю. Для їхнього розвитку та комфорту намагаються зробити все можливе. Тоді чому директор Чернігівського психоневрологічного інтернату вже кілька разів викликав поліцію до дитячих будинків, з'ясовувала Ольга Васильєва. Село Калинівка, Чернігівський район Запорізької області. Саме тут, на території Чернігівського інтернату, розташовані два дитячих будинки сімейного типу. Один Наталі Проданової, інший Ольги Мороз. Загалом тут виховується 17 дітей з особливими потребами. Створенням будинків сімейного типу займався благодійний фонд «Щаслива дитина». Перший будинок був відкритий у 2011 році, другий – у 2014 році. І створювати ці будинки допомагали жертвователі з України і з інших країн. Це дійсно інноваційний проєкт. Оскільки родинам передали тільки будинки, у березні 2017-го Проданови звернулись до голови сільради з проханням передати їм у користування земельну ділянку. Глава сільського совету нам відповів письменно, що в їхні повноваження це не входить. Це не їхня земля, це земля облсовета, тобто якби обращайтесь в облсовет. Але в облраді на звернення батьків відповідь так і не надали. Тож тим часом за підтримки фонду та благодійників вирішили замінити паркан. Ми почали знімати забор старий, який знаходився, встановлювати новий. Вот со стороны директора Черниговского интерната была вызвана полиция. Полиция приехала сюда, то есть как бы они посмотрели по документам. В принципе, мы ничего такого преступного не делаем. Вони все це зафіксували і уїхали. Ми вирішили дізнатись, через що директор інтернату звернувся до правоохоронців. На камеру директор Чернігівського інтернату давати коментар відмовився, але у бесіді пояснив, діяв згідно законодавства. Тому і вимушений був звернутися до правоохоронних органів стосовно самовільного облаштування території навколо дитячих будинків сімейного типу. Загалом для двох будинків сімейного типу необхідна земельна ділянка у розмірі 62 соток. Але чому їх ніяк не можуть передати? Передати у користування дитячим будинкам з'ясовуємо у Запорізькій обласній раді. Юридично вони ще не оформлені за сільською радою. Сільська рада повинна була звернутися до уповноважених державних органів і здійснити реєстрацію права власності на те майно, яке було передано ним на підставі відповідних рішень з міської ради, сільської ради, вибачте, і обласної ради, і зареєструвати свої права. Сільська рада не спромоглася до теперішнього часу це зробити. Що треба зробити, аби оформити передачу земельної ділянки? Та чому директор Чернігівського інтернату викликав поліцію знов? Дивіться сьогодні у програмі «Соціальний патруль» о 19:45. Ольга Васильєва, Андрій Снісаренко, ТВ5. У Бердянську вчора пізно ввечері сталася стрілянина просто посеред вулиці. Конфлікт між трьома чоловіками спочатку переріс у бійку. Потім один з них вихопив пістолет та кілька разів вистрілив в опонентів. Обидва постраждалі зараз знаходяться у лікарні. Їх стан тяжкий. А от нападника затримали небайдужі громадяни та передали поліції. Дар'я Куплюченко докладніше розповість про подію. Да, мене стріляють. Це відео зняли очевидці події. Чоловік притискає рукою місце, куди нещодавно втрапила куля. Стріляш може, а? Чоловік, що лежить на асфальті, власне, стрілок. Його затримали небайдужі громадяни. Пістолет, з якого були здійснені постріли, валяється неподалік. Це травмат. Ну, я ж не бачу зі сторони. Ні, травмат. Дай Бог, щоб травмат. Подожди, а може бути і ні. За кілька хвилин після події на місце приїжджає карета швидкої допомоги. Нападника свідки передали в руки поліції. Шокуючі події розгорталися у Бердянську 31 жовтня о 9 вечора. На зупинці біля ломбарду неподалік центрального ринку Бердянська стався конфлікт між трьома чоловіками. Непорозуміння переросло у бійку, як раптом один з них вихопив зброю. Зробив декілька пострілів в бік місцевих мешканців. Напарниця сказала, яка працює дівчинка ночі, що слышала шум хлопки. Ну, дуже часто бувають, зривають петарди, тобто вона не подумала, що це вистріли. Як з'ясувалося, конфлікт виник через гроші. Чоловік хотів обміняти іноземну валюту. Двоє місцевих мешканців запропонували йому свою допомогу. Втім, обмін не відбувся. Гроші виявилися фальшивими. Ось вони, розкидані на асфальті біля нападника.
Саня, бабки твої. Та це фальшиві бабки, це не його бабки. Власне, фальшиві гроші і стали причиною конфлікту. Свідки зазначають, володару підроблених купюр під час бійки чоловіки нанесли кілька ударів. У відповідь той вихопив пістолет та кілька разів вистрілив у своїх кривдників. На місці події вилучено пістолет, походження якого наразі встановлюється. Двох постраждалих доставлено до лікарні з вогнепальним пораненням черевної порожнини. Чоловіки наразі знаходяться у лікарні. Обидва у тяжкому стані. Одного з постраждалих оперували більше 6 годин. Нападника також ушпиталили. Зараз він під охороною в хірургічному відділенні місцевої лікарні. За скоєне тепер відповідатиме за законом, кажуть правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 15 та частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме замах на вбивство. Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Місцеві ЗМІ повідомляють, що нападник – колишній боєць ВСУ. Начебто родом він з Миколаївської області, але служив у військовій частині, розташованої поблизу Бердянська. 2 місяці тому звільнився, повідомляють місцеві сайти. Слідчі наразі перевіряють цю інформацію. Дар'я Купліченко, Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. На бульварі Шевченка комунальники розпочали консервацію фонтанів. Аби обладнання не псувалось, його знімуть та перевезуть на склади до наступного сезону. А труби захистять від снігу та холодів спеціальними куполами. Впродовж 2 тижнів співробітники комунального підприємства «Титан» планують накрити 38 фонтанів. Після завершення робіт на бульварі Шевченка у сплячий режим переведуть фонтани на площі Поляка та вулиці Парковій. Единственная сложность – обламывается в металлоконструкциях иногда болты, поэтому приходится по месту все переделывать. Вот так, в принципе, нормальная, обычная наша работа. Сегодня устанавливаем купола на сердцах, на спаренных. Завтра будем устанавливать купола на шариках. Вот. На каскаде ДСС, на верхнем и на нижнем. Они будут накрыты, мы сделаем красивую зимнюю подсветочку, и они будут радовать горожан, тоже будут светиться, но в зимнем варианте. Также мы изготовили в этом году новые купола на фонтан в заводском районе. Благодійний марафон. Незабаром грошову допомогу отримують учасники та ветерани АТО, а також сім'ї загиблих бійців. Кошти зберуть на благодійному марафоні до Дня Збройних Сил, який проведуть у Запорізькій області на початку грудня. Четвертий рік поспіль ми проводимо благодійний марафон, єдиний в Україні. Цей марафон – свідчення єдності нашої. Прагненнях допомоги нашим захисникам. Сім'ї загиблих отримують кошти без винятку всі, а хлопці звільнені з рядів, демобілізовані і діючі військовослужбовці отримують наразі потреби. Це ракові хворі, ну і таке інше, де потрібна негайна допомога. Торік на благодійному марафоні зібрали близько 1 мільйона гривень. Допомогу отримали 360 військовослужбовців. Окрім того, бійців підтримують не лише фінансово, кажуть в обласному центрі допомоги учасникам АТО. Земельної комісії по виділенню земельних ділянок під індивідуальну застройку 10 соток в черті міста. Перші 50 чоловік сім'ї погибших получили уже разрешение, разрабатывают документы. По медицине хлопцам, чем мы стараемся помогать, тоже есть у нас стоматолог. Он хлопцам помогает в имплантации зубов абсолютно бесплатно. Человек за свои деньги закупает в Израиле импланты, ставит зубы. Відчути себе справжніми поліцейськими змогли учні школи-інтернату «Світанок». Вони завітали до Запорізької академії поліції і провели там цілий день. Діти мали змогу поспілкуватися із майбутніми правоохоронцями та відвідати заняття із вогневої та фізичної підготовки. Деталі у Анастасії Остапенко.
В академії поліції сьогодні день дисципліни. Традиційно він починається о 8 ранку із шикування на плацу. Кожного четверга ми збираємося на плацу весь особовий склад, підводимо підсумки за неділю по дисципліні законності та навчанню. Визначаємо кращий взвод та кращого куратора цього взводу. Для курсантів такий розпорядок звичний. А от для 15 учнів школи-інтернату «Світанок» цей день особливий. Адже вони проведуть його разом із слухачами академії. Сьогодні в них буде насичений розклад, тому що вони будуть займатися з нашими слухачами. Ми не міняли розклад, це все так, як заплановано, згідно програми. Тобто їм буде дуже корисно і між собою поспілкуватися слухачі і школярі. До академії діти завітали не вперше. Раніше вони склали присягу, як курсанти молодіжної поліцейської академії. І я думаю, що це моїм дітям стане в нагоді для того, щоб бути більш правослухняними, щоб бути більш чемними. Я думаю, що це викличе повагу до праці поліцейського. Перше заняття у розкладі майбутніх правоохоронців – вогнева підготовка. Тут діти дізналися про бойові властивості та загальну будову зброї, яку у своїй роботі використовують українські поліцейські. Зокрема, розповідали про пістолет Макарова та автомат Калашникова. У магазині споряджається 30 набоїв, калібр 5,45. Також вона компактна, не заважає при посадці висадці автомобіль завдяки прикладу, який складається. Далі – фізична підготовка. Тут їй приділяють особливу увагу. Разом із курсантами діти спробували відтворити базові стойки та прийоми самозахисту, а також вправи з рукопашного бою, які найчастіше застосовуються при затримці злочинців. Будуть вправи з гумовим кийком. Їм це також буде цікаво. Кайданки вони потримають в руках, зрозуміють, що це за інструмент. І тому при спільних наших заходах вони беруть приклад молодого поповнення нашої поліції, наших слухачів, офіцерів, які вже мають значний досвід, і намагаються їх наслідувати. Школярі свого захвату від такого цікавого та насиченого дня не приховують. І зізнаються, саме так вони і уявляли роботу поліцейського. На первом плане должно быть мужественно, сила и, то есть, полицейский должен относиться с пониманием к человеку, к которому он приезжает. На самом деле это все классно. Спасибо огромное тем, кто организовал это все для нас. Анастасія Остапенко, Олександр Гоц, ТВ5. Історичну мелодраму «Еліза» дивіться за кілька хвилин на каналі ТВ5. Поки це всі новини. Більше дивіться на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося 17-й.